доброго дня, шановні телеглядачі! З вами передача «У пошуках таємниць». Наша передача досліджує різні паранормальні явища. З давніх давен на території України відбувалось багато паранормальних явищ. Одним з таких явищ є бандерівець, про якого багато говорять певні російські ЗМІ, але його ніхто не бачив. До нас на передачу почали приходити листи про те, що у місті Кам'янець-Подільський, що на Хмельниччині, знайшли справжнього бандерівця, який живе вдалі від звичайних людей. Невже він такий страшний і невгамовний, як малюють його іноземні російські ЗМІ? Сьогодні ми спробуємо це з вами перевірити. Історія бандерівців бере свій початок багато-багато століть у минуле. Є припущення, що масонську ложу заснували саме бандерівці. В 50-х роках їх називали Єті. На початку 21-го століття їх вже називають Чупакабра. Є історично доведені факти, наприклад, такі, що комуніст Лі Харві Освальд вбив президента Кеннеді лише за те, що президент Кеннеді був бандерівцем. В сьогоднішній передачі я, Остап Наливайко, та мій колега Лис Малдер, який прибув до нас із Канади, експерт по всьому незвичайному, ми удвох будемо шукати справжнього бандерівця. І знову доброго дня, шановні глядачі. Зараз ми знаходимося в нижній частині міста Кам'янець-Подільський. Як ви бачите, це каньйон. Є міст. Саме тут люди бачили бандерівця. І зараз ми спробуємо з вами знайти якогось пересічного міського жителя, який розповість нам, чи дійсно є факти, що тут живе бандерівець. Ходімо. Я прошу пробачення, пане. Я? Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи справді тут є бандерівці? Ви бачили бандерівці? Так, є. Є, бандерівець. Стелі? Бандерівець. Я. Сіна. Я? Я. А де саме? Розкажіть, де? Там. Гендербит. Жиле? Жиле? Ке? Жиле? Інтелігів. Таких жиле, як комбарета. Шановні телеглядачі, а зараз цей корінний житель міста Кам'янця-Подільського на чистій українській мові розповів вам, що ось там живе бандерівець. Він його сам бачив і навіть від нього тікав. Отож, ми зараз озброюємося і йдемо за ним спостерігати. Все, до побачення. Гарний свят. Слава Україні! Ну що ж, шановні телеглядачі, для того, щоб вислідкувати і бути в безпеці під час вислідковування справжнього бандерівця, ми придбали ось цей АК-102. Як ви всі знаєте, як розказують міжнародні російські ЗМІ, АК-102 можна придбати в будь-якому міні-маркеті, в кожному куточку України. Ви просто заходите до магазину і кажете: «Доброго дня, мені треба АК-102». Отож, ми перевірили нашу зброю. Воно повністю готово. І ми можемо вирушати на пошуки справжнього бандерівця. Отож, справжні бандерівці залишились жити тільки в декількох старовинних містах України. Такими містами є Львів, Кам'янець-Подільський, Хотин. Деяких ще зустрічають в Бакові. Вони переховуються від усіх. Вони майже повсюди, але їх зовсім ніхто не бачив. Вони роблять так, щоб їх ніхто не бачив, але усі про них говорять. Бандерівець, где-то рядом. Ви спитаєте, звідки він знає? Я розповім. Ми думаємо, що коли Лис Малдер був маленьким хлопчиком, його вкрали бандерівці і ростили з нього спеціально.
справжнього бандерівця, але він зміг втікти. І саме тому він відчуває їх наївні підсвідомості. Отож зараз ми перевіримо, це правда чи ні. Бачиш лис, висить риба. Те, що ви зараз побачите, може вас шокувати. Будь ласка, заберіть дітей від екрану телевізора. Бандерівець где-то рядом. А тепер ще один маленький невеличкий екскурс в історію. Слово «Бандера» пішло від відомого керівника української повстанчої армії Степана Бандери. Не треба плутати його з Бендером з «Футурами», з Остапом Бендером із кінофільму «12 стрільців» і найголовніше, його не треба плутати з Антоніо Бандерасом. І ще, то, що ми дуже хотіли наголосити, українська повстанчіська армія ніколи не воювала на фашистській стороні, вони воювали за незалежність України. Лис, ти чув цей звук? Він там! Туда! Шановні глядачі, тут була біда, але наша передача, вона ніколи не відступається від поставленої мети. І ми продовжуємо пошуки. Ми йдемо на пошуки. О Боже, лис! Лис! О, ти живий. Я не можу йти. Вони зв'язали тобі шнурки. Я понесу тебе, друже. Не дивись на це. Друже, ти можеш іти. Давай, вставай. Давай. До річки.
Лис, він в мене на прицілі. Це, мабуть, і є справжній бандерівець. А що б десь тебе, блядь, промочив своєю піснюнькою, ти У пошуках таємниці повернуться до вас за декілька хвилин. Хлопці, то що ж це виходить? Якщо я люблю свою Україну, люблю розмовляти українською мовою, п'ю українську горілку, заїдаючи її смачним салом, то що ж виходить? Я бандерівець? А ось і синок мій з технікуму повернувся. Здравствуйте. Ну що ж, за дружбу, до дна. Чекай, то скажи мені, навіщо ти тоді лиса вкрав? Та нікого я не крав. Чекай, якщо не ти, тоді хто?